Другий етап робіт у новощипному ряду розпочався з заїзду важкої техніки, яка шар за шаром почала знімати асфальт на розі із водопровідною. Паралельно фахівці стали розбирати і старі трамвайні колії. Через роботи рух транспорту в районі автостанції обмежили і навколо утворилися величезні затори. Конечно, мэрия не продумала эту ситуацию. Перекрыли точно так же, как в прошлом году, канатную. Точно так же перекрыли две полосы движения в сторону Таирова и Черемушек. И это вызвало транспортный коллапс. Но в отличие от ситуации с канатной, эту ситуацию можно легко разрешить. Можно сделать движение по улице вдоль Старосиной площади и ЖД вокзала двухсторонним. А в рамках першого етапу реконструкції на ділянці від зоопарку до автостанції «Привоз», окрім перекладання трамвайних колій, оновили усі інженерні комунікації – воду, каналізацію, газ та світло. Поставили нові зупинки і опори зовнішнього освітлення. Після завершення другого етапу робіт на перехресті з водопровідною новощипний ряд має стати серйозною транспортною артерією міста. Такий капремонт обійдеться мерії у майже 160 мільйонів гривень. Если мы говорим о новощипном ряде в целом, то его главная задача в транспортном контексте – это трамвайное сообщение, это трамвайный маршрут «Север-Юг», это завершение ремонта позволит восстановить снова единую трамвайную сеть в городе, которая сейчас разорвана на два сегмента. Это первый момент. Второй момент – наличие нормальной проезжей части, пусть даже узкой, на новощипном ряду позволит разгрузить улицу Пантелеймоновскую. В рамках проєкту на вулиці біля ринку чиновники планують вирішити проблему зі стихійною торгівлею та хаотичною парковкою. Свого часу громадські активісти пропонували зробити новощипний частково пішохідним та облаштувати там велодоріжки згідно з новими будівельними нормами. Альтернативний проєкт так і не отримав підтримку чиновників та депутатів. Ми пропонували альтернативний проєкт зробити цю зону пішохідною. Это получается улица между центральным рынком и парком, зоопарком. И в цивилизованном мире принято делать такие улицы пешеходные. Зачем там нужны автомобили? Люди выходят с рынка, надо дать им возможность нормально сесть на тот же трамвай, не переходя через дороги, не дыша выхлопными газами. Ну, эту идею, к сожалению, городская власть не поддержала. Другий етап реконструкції новощипного ряду планують завершити у стислі терміни. За словами генпідрядника, вони будуть виконувати роботи у дві зміни та мають завершити до кінця квітня 2021 року. Віталій Гарнов, Костянтин Марченко, Перший міський.